Так обережно і шанобливо науковці очищують від землі свої знахідки. Сьогодні це скелет дорослого чоловіка, який жив на цій території, вірогідно, у 18 столітті. Поховання типове саме для того часу. Грубо кажучи, козацького часу. Вони здійснені за християнським звичаєм, витягнуто на спині, головою на захід. Це вже восьме поховання, яке знайшли під час цієї експедиції на Черкаському Подолі. Роботу тут археологи називають унікальною, адже дізнатись про те, що століттями приховувалася земля, змогли лише тепер. До цього масштабних археологічних досліджень на території Черкаського Подолу не проводилось. В основному копали на території верхнього міста. Найраніші матеріали, як я вже казав, відносяться десь до початку 15 століття, це окремі фрагменти кераміки. Ну і бачимо, що в основному Подол був густо заселений вже десь в 17-18 столітті. Науковці знають, що наприкінці 17 століття тут була церква Святої Трійці, і цей цвинтар, ймовірно, був на її території. Та знаходять тут не лише могили. Як ударяється, кельма дзвенить. Ось, наприклад, якщо обично, то воно таке приглушене, там дзвінке. Залишки давніх осель та різні побутові дрібниці – усе це знаходять на території розкопок. Таке різноманіття має пояснення. Цілком ймовірно, що коли цю піч доберу, далі глибше під нею теж буде поховання. Але ж, як уже, що цікаво, що поховання, що піч належать до одного з того періоду – це 18 століття. Ну, цілком ймовірно, що, власне, самі поховання йдуть до початку 18 століття. Могили затерлися, могло забутися і побудували будинки. Усі знайдені експонати згодом передадуть до Черкаського археологічного музею. Тут і монети, і посуд, і залишки традиційних для цього регіону кахлів з геометричним рослинним орнаментом. Цей тип орнаменту у нас широко відомий на Черкащині в кінці 17-го, на початку 18-го століття. Усі знахідки надзвичайно цінні для науковців, адже вони шукають інформацію, а не лише експонати для музеїв. Неймовірно цікавить їх історія Черкаського Подолу, одного із найстаріших районів міста, що був затоплений під час створення водосховища. Саме тут був головний майдан і ринок, і ці розкопки, кажуть археологи, зможуть більше розповісти про колишнє життя на території тепер уже сучасного міста. Археологія – це значною мірою криміналістика. Тільки ми приходимо на місце події через сотні і тисячі років. І через те для нас важливо не тільки кожен предмет, але можливо, як вони залягають, якісь навіть там прошарки тліну. Річ не збереглася, але тлін може про неї розповісти. На дослідження території археологи мають менше 2 місяців, адже потім місцевий забудовник, який на вимогу громади і спонсорував розкопки, почне зводити тут житловий комплекс. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».